Шановні колеги, для мене велика радість і честь виступати перед колегами з сімейними лікарями, тому що ми з вами опікуємося здоров'ям наших дітей, нашого підростаючого покоління. І зараз, коли вже будемо сподіватися, що прийшла весна, ми повинні пам'ятати, що тільки грип пішов на убиль, але, на жаль, сезонне підвищення захворюваності на гострі респіраторні інфекції продовжується. І це стосується і дорослих, і особливо дітей, які хворіють більше як в 3,5 рази частіше, ніж дорослі. На сьогодні ні в кого не викликає сумніву, що першими, хто запускає цей процес патологічний в дихальних шляхах, є без сумніву віруси. І по даних різних авторів, від 200 до тисячі різних вірусів мають здатність викликати гострі респіраторні захворювання. Але прошу звернути увагу на те, що від 30 до 50% з них це віруси, ті, що ми називаємо так звані сопливі віруси, чи риновіруси, віруси, що тропні до слизової, носової порожнини і приносових пазух. Саме вони в дитячому віці є причиною тяжких загострень бронхіальної астми і формування тяжких риновірусно-бактеріальних міксних пневмоній у дітей нейтрального віку. Хотілося б зазначити, що дія будь-якого патогену, перш за все вірусу, на слизову дихальних шляхів викликає запалення. Це завжди запальний процес. Тумор, рубор, кальор, долор і функція ліза, вони лежать в основі формування кожного з тих симптомів, які ми от бачимо на картинці, які притаманні для респіраторної патології, гострої, зокрема. І серед них, без сумніву, велике значення має кашель. Виникає питання, а що робити в цій ситуації? І, звичайно, цей пупсьонок маленький, він не в курсі, що робити, але, в принципі, є сформульовані в світі ті підходи до терапії, серед яких найважливіший, з моєї точки зору, є базисна терапія, що полягає в цьому принципу «захворів, сиди вдома». Це, напевно, найважливіший профілактичний чинник, коли вже людина захворіла, щоб інші не захворіли, і щоб профілактувати якісь ускладнення в того, що хворіє. На другому місці це симптоматична терапія, яка призвана ліквідувати максимально швидко симптом. І це ті засоби, які до яких відносяться і жарознижувальні, і деконгестанти, і, звичайно, препарати від кашлю. Чому від кашлю? Тому що це один з найчастіших симптомів, з яким стикається лікар і лікар першого контакту, перш за все, а також пульмонологи, алергологи, інфекціоністи і інші лікарі. І на сьогодні цей основний тренд у світі – це використання симптоматичних засобів, які є комбінованими з комплексним механізмом дії. До таких засобів відноситься мілістан від кашлю, який містить два компоненти. Це карбоцистеїн, який дає швидкість дії через 2-4 години після початку застосування, і амброксол, який дає реалізацію свого ефекту протягом доби. Тобто мілістан від кашлю, по великому рахунку, це той засіб, який має потенціюючу дію двох компонентів тих засобів, які мають різні точки дії при такому симптомі, як кашлю. Дозвольте нагадати, що на сьогодні основними засобами мукоактивної терапії є муколітики, серед яких основний представник N-ацетилцистеїн, той, який за рахунок прямої дії на мокротиння розриває дисульфідні зв'язки і знижує вязкість мокротиння. Це мукокінетики, бромгексин і його активний компонент амброксол, який стимулює транспортну функцію і зменшують приклеювання чи адгезію слизу до епітелію дихальних шляхів, ну і, звичайно, мукорегулятори, чи які зараз ще називаються мукомодулятори, зменшують гіперсекрецію слизу, зменшують кількість келихоподібних клітин, які синтезують саме муцини, і до них відноситься карбоцистеїн. Два слова про властивості амброксолу. Дозвольте нагадати, що це той засіб, який стимулює синтез і вивільнення сурфактанту з альвеолоцитів другого типу. Для чого нам це треба знати? Справа в тому, що ковзкість мокротиння по дихальних шляхах, по слизовій, по цьому гідрогелю, який знаходиться над епітеліоцитами, залежить перш за все від того,
чи є достатня кількість сурфактанту. Це дуже важливий його компонент, його, напевно, найважливіша характеристика. Він посилює продукцію рідкого компоненту, секрету. Він може деполімеризувати кислі мукополісахариди, стимулює мукоціліарний транспорт, тобто виділення, виведення того секрету, який знаходиться в дихальних шляхах. Окрім того, він має додаткові антиоксидантні і протизапальні властивості, порушує структуру біоплівок, і хоча це не так значно виражено, як це робить N-ацетилцистеїн, але це також дуже важливий компонент, який не дає реалізуватися оцій адгезивній властивості і не дає можливості призвести до патогенізації аутофлори чи власної флори, яка є на всіх слизових оболонках. Властивості карбоцистеїну ще більші по своєму діапазону. Також знижується кількість келихоподібних клітин, тобто зменшується секреція муцинів, знижується секреція слизу, нормалізується кількість неспіввідношення кислих і нейтральних сіаломуцинів секрету, нормалізується в'язкість, еластичність слизу. Є певні регенераторні властивості, йде активація високоспеціалізованого вічатого епітелію дихальних шляхів. Дуже важливий компонент оцей другий, то відновлюється секреція імунологічно активного, особливо секреторного компоненту імуноглобуліну А, завдяки якому попереджується приклеювання чи адгезія патогена до рецепторів слизової оболонки дихальних шляхів. Інгибується розвиток риновірусної інфекції. Пам'ятаєте, я говорила, що 30-50% в структурі – це риновіруси. Підвищується ефективність антибактеріальної терапії. І що важливо, особливо для дитячого віку, що не збільшується кількість, об'єм секрету, тобто не провокується бронхоспазм. Ефективна комбінація амброксолу з карбоцистеїном забезпечується тим, що вони оптимально, отут ключове слово оптимально, коригують найважливіші порушення в секретоутворенні, нормалізують склад мокротиння і відновлюють адекватну функцію, дренажну функцію, ту функцію, яка відноситься до захисних функцій дихальних шляхів. І це дає можливість підвищити ефективність терапії гострих хронічних захворювань верхніх дихальних шляхів. Цей засіб мілістан від кашлю є і у таблетках для дорослих, з 12 років діти можуть також використовувати, і є сироп, дитяча форма, це дуже також важливо для діток з 2-річного віку. Подвійний механізм дії мукокінетика і муколітика амброксолу з карбоцистеїном швидше, ніж монокомпонентний засіб, зменшує кашель, зменшує об'єм мокротиння, зменшує гіперреактивність бронхів, сприяє регенерації слизової оболонки і, крім того, ще й має антиоксидантні і пневмопротекторні ефекти. От подивіться, оце такий, мені дуже подобається ця картинка, тут чітко показано, як вони працюють. Тобто, найбільш сильний секретолітичний ефект є в карбоцистеїну, і він розвивається в перші 2-4 години від початку застосування. Потім підключається амброксол, і протягом першої доби оці ефекти посилюються. Ви бачите, от вони отут поєднуються і дають ті ефекти, про які ми говорили. Говорячи про дітей, а зараз, напевно, можна говорити в цьому контексті і про дорослих, для дітей, особливо перших 5-6 років життя, характерні те, що раніше ми називали часто і тривало хворіючі діти. Ніхто в світі не розуміє цього терміну, ніхто абсолютно. Це колись придумали в 70-ті роки в Москві колеги наші, і так вони до цих пір ним користуються. Україна в добрий час, сказати, перейшла вже на міжнародне розуміння і термінологію. Ми зараз говоримо про рекурентні чи про повторні респіраторні інфекції. Але чим частіше дитина має наступний епізод рекурентної цієї патології, тим більше вірогідність, що до вірусу приєднається ще і бактеріальний компонент з розвитком бактеріально-асоційованої патології. І в даному контексті я хочу сказати, що це не просто так.
тут є особливості певні імунної відповіді у таких дітей і зараз і у деяких дорослих, які мають фон несприятливий загальний. Це характеризує, перш за все, те, що є дефіцит секреторного імуноглобуліну А, недостатня активність фагоцитів, недостатній хемотаксис нейтрофілів. І ми можемо говорити про те, що, на жаль, йдеться про порушення в системі антиінфекційної резистентності. Отут прошу мене почути. Я абсолютно навіть близько не хочу сказати, що тут є імунодефіцит. Ніякого нема тут імунодефіциту. Боже упасі. Є просто вікові особливості формування імунної відповіді, якщо ми говоримо про дітей. Я хочу нагадати, що є система антиінфекційного захисту на вхідних воротах для інфекції. Це носоглотка, ротоглотка, де з одного боку є цілий зоопарк мікроорганізмів, які тут просто живуть, це їх місце, де вони живуть, це бактерії, це гриби, це інша живність. І є лімфоїдні структури, як представництво імунної системи, завдяки який контролюється надмірний ріст цих мікроорганізмів. І от, ви знаєте, я мушу навести цей приклад, бо він для педіатрії дуже-дуже значимий. Він стосується в тому числі і маленьких дітей, дітей нейтрального віку. От ви знаєте, народжується маленька дитина, всі її тіскають, всі її люблять, і от всі норовлять поцілувати в губи. Не в попочку поцілувати, не в ручку і не в ножку, а обов'язково до рота десь. І вважають, що це нормально. Наші стоматологи дитячі придумали чудовий термін. Він називається оральна стерилізація сосок і пустишок. Що вони мають на увазі? Впала пустишка чи соска, впала на підлогу. Що мама робить? Бігом до рота. Вона вважає, що в роті чистіше, ніж на підлозі. І коли ми говоримо про те, що дитина чомусь починає частіше хворіти, ми повинні спитати, люди добрі, а як у вас тут в цьому плані з технічними моментами? Це перший момент. А от ви мені не дасте злукавити. Є ж таке, що от приїжджає прабабуся чи бабуся, в якої є один зуб. Ну так сталося, по віку. І на цьому зубі висять оці всі щелепи. Так, ці зуби штучні. Ну, не факт, що ця бабуся оцей один зуб буде чистити. Він один всього-навсю. І не факт, що вона буде в якийсь спеціальний розчин занурювати оці вставні щелепи, правда? Але при цьому, коли вона годує цю дитинку, вона норовить попробувати в себе в роті, чи гаряча ложечка, чи ні. Ну, це ж правда. Так про що ми тут говоримо? Про що йдеться? Так все нормально в цієї дитини з її імунною системою місцевою, правда? Все нормально. Але в неї є така потужна агресія тої флори, яка абсолютно їй не притаманна. Бо флора та, що живе в дорослої людини, вона абсолютно не та, що в дитини маленької. І тут ми маємо такі моменти, про які я вас дуже прошу. Питайте про це. Того, що воно нібито, ми на це не звертаємо уваги. А щось воно хворіє? Чого воно хворіє? Не треба зразу дивитися, чи там немає якогось імунодефіциту і влазити в імунну систему. Спитайте, чи нема такого, от про що я говорю. Бо що вони нам потім розказують? Вони нам кажуть, заразили в роддомі. Так же вони кажуть? Заразили в лікарні. А нічого, що ти береш в рот соску, пустишку і так далі, і заражаєш сама. Про це забувається. І це, до речі, не залежить від того, де дитина живе, в якій родині вона, в багатій, в середнього достатку чи в бідній. Тому з одного боку може бути порушена антиінфекційна резистентність за рахунок чого? Що просто є низький синтез оцих факторів місцевого захисту, про які я говорила. А з другого боку, це може бути дуже активна агресія, яку оце оточуюче середовище дає цій дитині. І в цьому, і тут спрацьовує оцей принцип, коли віруси виносять вирок, а бактерії, які отут в нас живуть, це їх місце, де вони живуть, приводять його до виконання з формуванням так званого хибного кола, клінічними маркерами якого є затяжні і ускладнені форми, бактеріально асоційовані форми, різні форми патології на вхідних воротах. Чи можна розірвати це хибне коло? Можна, без проблем, діючи на систему вродженого імунітету, того імунітету, який
одинаково стереотипно фактори його реагують і на віруси, і на бактерії, і на гриби, і на все. Так? Не формують не формують феномен імунологічної пам'яті і так далі, і так далі. І діють через так звані патоген-асоційовані патерни. І оцей принцип взято було в дуже і створено абсолютно перспективний, прекрасний перспективний напрямок терапії з використанням мукозальних вакцин, які містять полівалентні препарати, які містять оці патоген-асоційовані молекулярні патерни, які стимулюють імунокомпетентні клітини вродженого імунітету через дендритну клітину. От ви бачите, що отут фактори, ну це схематично зрозуміло, все представлено вродженого імунітету, і оця дендритна клітина, оце та чарівна кнопочка, яка переключає відповідь імунну з вродженого імунітету на фактори імунітету адаптивного з подальшою продукцією секреторного імуноглобуліну A, який, ви знаєте, надзвичайно важливий для чого? Щоб поперед... Ви пам'ятаєте, як він працює? Дуже просто, його ж... ми ж давно його знаємо. Кожний рецептор – це така структура, яка? 3D-структура, так? І коли вона під дією секреторного імуноглобуліну A міняє свою конфігурацію, патоген не має здатності до нього приклеїтися чи адгезуватися. Нема адгезії, нема інфекційно-асоційованого процесу. Все дуже просто. І оця здатність переключати оці фактори вродженого імунітету на адаптивний якраз і притаманна оцим мукозальним вакцинам. До яких відноситься відомий дуже в світі препарат, він називається Ісміжен, європейський полівалентний препарат, що містить бактеріальні лізати. І раніше цей напрям так і називався, використання бактеріальних лізатів. Ви бачите, що це лізати 13 бактерій значимих в формуванні бактеріально-асоційованої патології. Вони знаходяться в таких сублінгвальних таблетках, які, попадаючи на слизову ротової порожнини, призводять до активації синтезу компонентів спочатку вродженого, а потім і набутого імунітету. Що важливо, що ці мікроорганізми, ці лізати, які входять в цей препарат, вони покривають спектр основних збудників і середнього отиту бактеріально асоційованого, і риносинуситу, і тонзилофарингіту, і ларингіту, і так далі. Чим цікавий цей засіб? Справа в тому, що тут використана унікальна, особлива технологія виробництва, а саме механічне ультразвукове дроблення, завдяки якому зберігається висока імуногенність нерозрушеного антигенного матеріалу. Буде висока, із-за цього висока специфічність відповіді на патогени, що забезпечує ефективність цього засобу. А те, що немає тут баласних антигенних часточок і нема токсичних молекул, забезпечує його безпечність. Таким чином, цей напрям терапії, мукозальні вакцини, вони мають два напрямки дії. Це швидка дія через стимуляцію неспецифічних факторів вродженого імунітету, такі як лізоцим, активність фагоцитозу, натуральних кілерів через дендритні клітини, вони переключають на синтез набутих специфічних компонентів, які мають тривалу дію. І тут ми розуміємо для себе, що це обґрунтовує використання цих засобів і Ісміжену для лікування захворювань ротової порожнини, а з другого боку, враховуючи оцей тривалий ефект, ми можемо використовувати для профілактики повторних епізодів і ускладнень. Показання, ви бачите, дуже широкі, гострі, підгострі, рецидивуючі і хронічні захворювання як верхніх, так і нижніх дихальних шляхів, включаючи і хронічні обструктивні захворювання легень. Є дуже велика доказова база, дозвольте я одне слово тільки скажу, що Ісміжен при його використанні знижує тривалість захворювання майже на 60%, на 80% знижує необхідність застосування антибіотиків і підвищує на 50% ефективність антибіотикотерапії. І от після чудової лекції професора Дзюблика я хочу сказати, що це один з варіантів попередження антибіотикорезистентності, але фізіологічний. Це дуже класно, це треба розуміти. І крім того, знижує на 50% вірогідність госпіталізації
І використовується 10 днів даєм, 20 перерва, 10 даєм, 20 перерва, 10 даєм. І це дає можливість по такій схемі забезпечити ефект від 3 до 9 місяців. Профілактичний ефект від 3 до 9 місяців, залежно від вихідного стану імунної відповіді. Зверніть увагу, що він має дуже просте застосування. Він здійснює прямий контакт антигену з імунокомпетентними клітинами слизової дихальних шляхів на вхідних воротах. І я хочу показати вам, що є дуже великий мета-аналіз 2012 року, де було показано, що нема тяжких побічних ефектів ні у дорослих, і у дітей. Приймається з 2-річного віку до 150 років, відпускається без рецептів. І зверніть увагу, що ще є на сьогодні дані, що він навіть може прийматися вагітними жінками з 2-го триместру вагітності. Хочу показати оцей слайд. На ньому показано, що у світі, це дані от світового дослідження, і сміжен займає 4-те місце, близько 8% від всіх імунотропних засобів. Це дуже круто. Таким чином, колеги, підводячи підсумок, хочу так сказати, що і сміжен, як мукозальна вакцина, на сьогодні вважається ефективним і безпечним сублінгвальним препаратом і для дітей з 2 років, і для дорослих. При його використанні не потрібен імунологічний контроль. Він має потужну доказову базу, він має підтверджену сумісність з антибіотиками і жарознижуючими засобами. Добре переноситься, знижує вартість лікування, має високий профіль безпеки. І дає з одного боку швидкий лікувальний ефект, а з другого боку тривалий до 9 місяців профілактичний ефект у відношенні рекурентної патології, респіраторної патології, патології порожнини рота. І ще раз хочу це зазначити, що він знижує вірогідність формування антибіотикорезистентності. Дякую за увагу.